Я думав, що тут є книги, є газети, але коли я прийшов сюди, то тут нічого не було. І книжкова палата, приміщення її було поставлене на приватизацію. Прийшлося боротися з тим, щоб відстояти це приміщення, прийшлося перевозити всі книги, журнали, плакати, листівки із Харкова. Потім 2,5 роки співробітники книжкової палати не отримували заробітної плати. Тобто багато чого було направлено на те, щоб знищити книжкову палату. І не тому, що це якийсь був злий там умисел, а тому, що багато людей і до сьогодні навіть не знають, яке значення для кожної країни має така установа, як Книжкова палата України. З 22-го року фонди, тобто Державний архів друку, знаходився у Харкові, в 4 приміщеннях Харкова. І в одному з приміщень зберігалися газети, і в цьому приміщенні була німецька комендатура. І треба сказати, що було холодно, це 43-й рік, і дехто з солдатів намагався використати ці газети. Але офіцери не дали цього зробити, і якщо взяти фонд, який було перевезено з Харкова, цей газетний фонд, то жодної газети не було вилучено за часів німецької окупації. Сьогодні для мене Книжкова палата – це як моє дітище, яке я, по суті справи, створив із нічого. Вона важлива не тільки для мене, вона важлива для України, тому що вона репрезентує країну і показує, що ми не якісь там, ми на передовому рубежі і в видавничій сфері, і в багатьох питаннях, пов'язаних з інформаційними технологіями.